податки, що сплачують українські військові, повністю перейдуть у державний бюджет. На цьому тижні Верховна Рада України прийняла важливі рішення і продовжила воєнний стан. Сотні вареників, відра котлет і миски винегрету. І це не весь перелік солдатського меню від волонтерок і щільника. Щонайменше раз на тиждень жінки готують на імпровізованій кухні місцевої школи. Восьмого листопада Верховна Рада України прийняла низку рішень. Ще на 3 місяці парламент продовжив воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні. Нагадаємо, це було вже 9-те голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабної війни з РФ. 214,7 мільярдів гривень на військові витрати. Верховна Рада схвалила законопроєкт щодо військового ПДФО. Тепер податки, що сплачують українські військові, повністю перейдуть у державний бюджет. Останні 3 місяці року так зване військове ПДФО спрямується до держскарбниці в рівних долях. По 13 мільярдів гривень на дрони та артилерійські системи. На наступний рік за припинення чи скасування воєнного стану військове ПДФО розподілятиметься по 45% на дрони та для розгортання виробництва боєприпасів і зброї. Решта – військовим частинам. Україна ратифікувала рішення про будівництво автодорожнього прикордонного мосту Ямпіль-Косеуць, котрий додатково сполучить Україну з Молдовою. Це має покращити логістику між країнами. Надійно служили 18-му ліцею і ще можуть допомогти Херсону. 85 віконних блоків, хоч і не нових, але в гарному стані, Вінниця передає прифронтовому місту. По-перше, дороговартісний матеріал, а по-друге, його треба десь виготовляти. Всі одностайно підтримали цю ідею і всі розуміють, що ми маємо громадами підтримувати один одного, тим паче, що в Вінницькій територіальній громаді за ініціативою Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова є така програма «Громада до громади». І тому було прийнято одностайне рішення передати ці вікна від ліцею до Херсонської територіальної громади. Вікна у класи купували батьки учнів. Вони ж дали згоду передати скло-пакети як гуманітарну допомогу після модернізації школи. Я думаю, що кожна школа би долучилася до даного заходу. Просто попало так, що в нас є вікна, в нас є змога їх передати, щоб діти так само там вийшли на навчання, як і всі хочуть, щоб діти навчалися, отримали освіту. Я думаю, що зараз кожен з українців готовий чомусь допомогти, навіть тому самому фізичним своїм працею, допомогти загрузити або щось передати. І я думаю, що це буде великий плюс для нашої держави. Маючи таку підтримку, міськрада змогла закрити запит, який надійшов від Херсонської міської військової адміністрації. Долучився до передачі вікон і міжрегіональний гумштаб. Організував транспорт і все необхідне для перевезення. На сьогоднішній день є гостра потреба у вікнах. Ми бачимо, що наближається зима і є гостра необхідність саме от в закриття приміщень, які були вражені під час атаки наших ворогів. Завантажували пластикові конструкції координатори штабу разом із вчителями. Штаб організував доставку цього вантажа, автомобільний транспорт. Він буде доставлений до міста Херсон. Там буде розподілений на ті об'єкти, які вони заважають за потрібними. Це заклади соціального направлення, школи, медичні заклади. Вцілілі вікна у деокупованій частині Херсона – то рідкість, бо там не припиняються обстріли. З початку війни понад 3 тисячі закладів освіти України постраждали від бомбардувань, від обстрілів. Із них близько 300 взагалі зруйновані повністю. І особливо, звісно, страждають прифронтові області. Ліцеїсти із батьками передали разом із склопакетами ще й смаколики та подарунки для херсонських дітей. За 600 кілометрів – фура із вікнами дістанеться вже завтра. Бойові підрозділи Збройних сил черговий раз отримали партію тепловізорів та безпілотників від Вінниччини. Саме такої військової техніки не вистачає українським захисникам.
Це ті речі, які ми можемо придбати саме за рахунок міського бюджету, за рахунок податків всіх вінничан. І, наприклад, в даному випадку це і квадрокоптери, це коліматорні приціли, кому вони потрібні найбільше. Це приціли з прибори нічного бачення, скиди, наприклад, для безпосередньо самих квадрокоптерів, які теж волонтери виготовляють, і депутати за свої кошти придбали саме ці засоби. Ще очікуємо грілки, є великий запит на антидронові рушниці. Таке обладнання потрібне завжди, каже військовий, адже воно швидко знищується у бойових зіткненнях. Все, що нам сьогодні передають, це максимально актуальні речі зараз на фронті. За добу втратили 12 квадрокоптерів. Там, за добу перед цим там 3 квадрокоптери. По суті, це дуже дорогий розхідний матеріал, але кожна з таких квадрокоптерів зберігає життя нашим військовим. 5 мобільних лазнепральних комплексів передає міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб захисникам на передову. Сучасні, комфортні та обладнані за вимогами військових. 4 з них працюють на електриці, яку забезпечують генератори. Один, зроблений вінницьким підприємством, має навіть додаткову дров'яну пічку для підігріву води. Гумштаб вже передавав такі. Військовим зручно митись, бо всередині великий бак для води. Нагрівають її бойлери. Речі та взуття можна випрати і висушити у машинках. Комплекси настільки популярні, що з передової надходить все більше запитів. Фактично прийняли рішення виготовити таких 15 бань, тобто це фактично це перша партія, на підході ще 8, тому що прийняло участь в цьому 14 громад. От, і в даному випадку це такий масштабний комплексний підхід. От, і ці лазні будуть направлені в багато підрозділів, які дислокуються в Вінниці і Вінницькій області, але воюють на сході або на півдні нашої країни. В кожному комплексі душові, побутова кімната, де пральні та сушильні машинки і баки для води. Лазні отримають 59-та мотопіхотна бригада, 640-й зенітно-кулеметний батальйон ППО та 120-та Вінницька бригада територіальної оборони. Одну лазню виготовила Уланівська громада. Якщо ви бачите дві різних стиральних машини, це один власник магазину дав, це другий власник магазину дав, виходить. Бойлера там дали фермера одні, резину другі фермера. Дуже велика кількість людей. Якщо всіх перечисляти, то це час затягнеться. Але я їм всім вдячний, бо я ж кажу, завдяки їхній допомозі вдалося зробити те, що ми маємо. Ці гасять масштабну пожежу. Ви тільки погляньте, на що перетворив вогонь щонайменше 1000 квадратів складського приміщення. На більшій частині згарища все, що залишилось від понівечених конструкцій, розібрали. Вогонь знищив навіть метал. Що ж говорити про дерев'яні будівельні матеріали? Можемо лише уявити, які збитки понесли люди. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причина виникнення загоряння та збитки наразі встановлюються. Рятувальники й досі не залишають свої пости. Працюють майже добу. Хлопці змінюють один одного. Вони дуже виснажені, але не опускають рух. До ліквідації пожежі залучалося 55 чоловік особового складу та 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Нагадаємо, масштабна пожежа сталася о 22 вечора 9 листопада. Вінничани спостерігали за тим, як горіли складські приміщення, чи не у кожному куточку рідного міста, адже вогонь охопив дуже велику територію. На територію, де сталася масштабна пожежа, нікого не пускають. Тут будуть проводитись слідчі дії. Правоохоронці з'ясовуватимуть причини займання.
На вулиці Малиновського кипить робота. Обмежити швидкість автомобілів та створити безпечні умови для дітей. На дорогах біля вінницьких шкіл встановлюють берлінські подушки і замінюють вже знайомі нам лежачі поліцейські, які створювали шум та вібрацію. Крім того, така конструкція псувала технічний стан транспорту. Майстри кажуть, такі дорожні пагорби навчились встановлювати досить швидко. Розтворюється з отверстя, з'являються дюбеля. Ну, ставимо їх обратно і закручуємо вже на саморезі. Освітяни кажуть, біля ліцею дуже активний автомобільний рух, особливо в години пік. Тому такі обмежувачі швидкості необхідні. Діти будуть відчувати свою безпеку і машини, які будуть проїжджати, вони будуть зупинятися для того, щоб пропустити дітей перейти пішохідний перехід. Дорожні пагорби встановлюють посередині дороги. Водії автомобілів змушені зменшувати швидкість. Натомість спецтехніка та громадський транспорт рухаються безперешкодно. Пропускають берлінську подушку між колесами. Зараз ведеться активна робота щодо збільшення кількості вже дорожніх пагорбів, берлінських подушок, як їх називаються, для того, щоб зменшувати швидкість транспортних засобів на найбільш ризикованих ділянках, якими є безпосередньо ділянки біля навчальних закладів. У Вінниці в найближчий час планують встановити швидкісні обмежувачі ще біля 7 навчальних закладів міста. Історію вінницького трамваю уважно слухає переселенка з Харкова Світлана Ярмак. Вже рік мешкає у Вінниці та пізнати місто, яке стало другою домівкою, ще не встигла. Пані Світлана зупинилася біля колекції проїзних квитків. Білети, які були раніше, які були компостери, ну, дуже цікаво. Діти люблять дуже трамваї, один хлопчик, він возить свій трамвай повсюду. І ось вона фотографувала там, які раніше були трамваї, все їм перешлю, їм буде дуже цікаво. Повернутися на століття назад і відчути атмосферу тогочасного трамваю відвідувачам пропонують у вагоні з дерев'яним салоном, якому понад 90 років. Вагон досі зберігається в ходовому стані. Це бельгійська машина, модель Нівелс. Далі поїздка в екскурсійному трамвайчику «Везунчик». Помандрували навколо Вишеньки. Ми поїхали по другому маршруту навколо Вишеньки, Слов'янки. І це тематика, яка не дуже відкрита на стандартних екскурсіях, але теж цікава. Це частина розвитку нашого міста. Активне дозвілля для переселенців організовують представники громадської організації. Цього разу інноваційна дія провела безкоштовну екскурсію на трамваї. Щоб потрапити на будь-який захід, необхідно зареєструватися на Facebook-сторінці. Вони проводяться з метою, знаєте, такої швидшої адаптації внутрішньопереміщених людей до місцевості, вивчення міста, історії міста, для того, щоб вони краще орієнтувались в місті, щоб їм було затишніше, тепліше. Із задоволенням слухає екскурсовода пан Володимир з Краматорська. Каже, Вінниця йому дуже імпонує. Оця трамвайна екскурсія, це дуже багато нового я пізнав. По новому маршруту приїхав, оце ж по Хмельницькому шосе, потім на Вишеньку повернулися. Я раніше так тут не бачив. Ну, і сьогодні узнав, що ще у нас четвертий, і саме шостий, і перший вже до залізничного вокзалу ходить. Це дуже зручно. Взагалі трамвайна, це дуже зручно. У нас такого немає. Трамвай сьогодні залишається чи не найпопулярнішим видом транспорту у Вінниці, адже здійснює майже 45% усіх пасажироперевезень. Бризолі, вінегрет, білящі, запіканку, вареники. Меню для захисників, аби їли та мали сили нищити окупанта, а ще відчували турботу і смак домашнього тепла. Перемелюють, замішують, ліплять, варять, смажать та печуть. І так, щонайменше півтора роки для своїх захисників жительки Чечільницької громади. Мій чоловік знаходиться в лавах ЗСУ, вони були в Миколаївській області, і їм критично не вистачало засобів гігієни, спідньої білизни і харчів. І він позвонив до мене, каже: «Люда, щось роби».
Пані Людмила згадує перші дні повномасштабного вторгнення. Як люди йшли робити ці тушонки, хтось ніс курку, хтось ніс качку, хтось ніс кусок м'яса. Так дали поросятку, і ми це все, ну, хлопці зібралися, зарізали, розібрали, дівчата, дякую, поприходили, пообшмалювали, порозбирали. Ми зробили на той час десь 224, я пам'ятаю, бо це була перша наша праця, баночок тушонки і каші. Звичайний клас місцевої Чечільницької школи – зараз професійна кухня масштабного виробництва. Працюють тут жінки за запитом військових. Деколи раз на тиждень буває частіше. Заготовки роблять вдома. Я не пропускаю жодного разу. Я чекаю цього дня, поки напишуть у Фейсбуці, щоб уже йти. І мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось. М'ясо, овочі, яйця, олію, крупи, борошно. Для приготування їжі військовим приносять небайдужі люди. Ще продукти волонтерки купують за донат. Не шкодують ані своєї сили, ані продуктів. Ось у цій мисці щонайменше 10 кілограмів овочевого салату. Картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок і зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією, домашньою жареною олією. Тоді, значить, ми розкладаємо по порціях. Сотнями наліплюють і вареників з картоплею, бо таку ситну начинку люблять всі. Рецепт парки цих вареників ще з 2014 року. Аби доїхали до фронтової кухні та потрапили в миски захисників не склеєними, мають свій секрет. На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо відеречка і перемащуємо жареною цибулею. Все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися, бо коли вони вистигають, вони один до другого зліпаються. Взимку жінки готують для захисників більше м'ясних страв. Готову їжу складають порціями у відеречка, а доставляють на передову волонтери. Понад 118 мільйонів гривень на субсидії та пільги профінансовано на Вінниччині. Скористатись допомогою можуть не тільки пенсіонери, навіть студенти. Як і вінничани, право на субсидію мають і переселенці. Їх лікують водою, фізкультурою, травами та масажем. На Вінниччині захисників та захисниць відновлюють після отриманих на фронті травм. Безкоштовна реабілітація для військових, які віддали здоров'я, захищаючи батьківщину – ініціатива лікарів приватного оздоровчого комплексу та Вінницької міської ради. Переселенка з Луганщини у рідному місті коханого відкрила дитячу кав'ярню на честь загиблого нареченого – захисника з Вінниці Олександра Коломійця. До прозорого офісу прийшла вінничанка Світлана Крехова. Жінка у декретній відпустці, чоловік військовий, дізнається про субсидію на комуналку. Ось перелік житлово-комунальних послуг, яким ви користуєтесь. Житлова послуга на утримання будинку, плата за постачання природного газу, розподіл газу, централізоване водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електрична енергія. Без субсидії оплачувати комуналку родині важко. Звичайно, хотіли б отримати субсидію. Це дуже гарна допомога до бюджету, тому що маємо наразі багато великий перелік послуг, ви чули там. Перелік досить таки об'ємний, і автономне опалення само собою, і за опалення по під'їзду потрібно оплачувати, плюс нам враховують ще абонентське обслуговування щомісяця, навіть і в літню пору, і в зимову. Пенсійний фонд здійснив перерахунок субсидій автоматично тим вінничанам, які отримували її раніше. По області за жовтень профінансовано 118,5 мільйонів гривень, 94 мільйона – на субсидії і майже 62 – на пільги. Проте є і ті, кому виплати призупинено. По Вінницькій області майже 3 тисячі
виплат було призупинено. Ми отримуємо інформацію про кожного члена домогосподарства щодо придбання, наприклад, вартісних понад 50 тисяч речей, щодо наявності депозитів, відкриття їх в банківських рахунках. І от якраз перед початком опалювального сезону в нас відбувся такий обмін. За субсидією у жовтні звернулось понад 6 тисяч вінничан. Ще більше очікують у цьому місяці. Що ж до середнього розміру субсидії, вона знизилась з 760 до 719 гривень на опалювальний період. Пенсії зросли майже на 20%, а переважна більшість субсидіантів – це саме такі сім'ї, де в складі домогосподарства один або два пенсіонера. І тому доходи такого домогосподарства зросли. Ми розуміємо, що суми невеликі, але і сам розмір субсидії внаслідок цього став дещо менший. Саме до розміру виплат у вінничан виникає чимало питань. Мені прийшла смс-ка, що субсидія 134 гривні 63 копійки. Ну, я знаю, що зимова субсидія такою не буває. Через те я прийшла, мені пояснили, що це за жовтень 134 гривні 63 копійки, а за листопад 562 гривні 6 гривень 22 копійки. Є велика різниця. Знаєте, ці тепер комунальні оплати, вони дуже збільшилися. А я живу одна. Допомагати особливо нема кому. Діти живуть далеко, так що приходиться розраховувати виключно на себе. Та компенсація на комірне – то не лише про пенсіонерів. Навіть студенти можуть отримати допомогу. Студенти, в першу чергу, які проживають у гуртожитках, також мають право на субсидію. І досить за мій період часу, то студентів досить багато звертається, особливо зараз, коли навчаються і навчалися. Там йде гуртожиток, кімната, і їм дають рахуночки особові. Вони приходять нам, надають документи, також паспорт, коти, особові рахуночки, заяву, декларацію заповнюють на місці і все. Якщо є якісь інші доходи, воно все по податкові підтягується. Таке ж право на субсидію, як і вінничани, мають і переселенці, навіть якщо живуть в оселі без укладеного договору оренди. При подачі заяви вони мають пред'явити довідку ВПО, декларацію про доходи, склад сім'ї та паспортні дані. У Вінниці відновили рух громадського та приватного транспорту по вулиці Батоській. Тепер трамваї рухаються новими коліями, що проклали за технологію оксамитового шляху. Дає змогу, ну, по-перше, покращити експлуатаційні характеристики для трамваїв і безпосередньо менше шуму від руху трамваїв. Також облаштовані підвищені так звані віденські зупинки, що дає більше доступності для громадського транспорту. На трамвайних маршрутах 1, 4 та 6, що рухаються відремонтованою ділянкою, збільшили кількість трамваїв, аби не виникало затримок транспорту. З лікувальної гімнастики в теплому басейні починається ранок вінничанина Василя Цимбалюка. Реабілітацію після отриманих на Донеччині травм проходить український захисник. Викрили нашу позицію і відкрили вогонь. Вони по своїм же і по нам. Артилерія почала працювати, танки. І пало прямо на нашу позицію. Наслідки контузії не дають нормально жити. Постійна тривога, дзвін у вухах та головний біль. Особливо це вночі тяжко, тому що він до такої такий сильний, що ну, і спати не дає, роздражає, дратований ти. Відновитись, вилікувати не лише фізичні, а й душевні травми захисникам допомагають у мальовничому селі на Вінниччині, прямо під лісом у лікувально-оздоровчому центрі. Травми – це можуть бути переломи, це контузії дуже часто, це депресивні стани, порушення сну, є внутрішні проблеми, які пов'язані, які загострюються при військових діях. Це серцево-судинні захворювання, гастроентерологічні, часто проблеми з хребтом, тому що військовим приходиться піднімати важкі вантажі, у них йде загострення
остеохондрозу. Використовуємо і дієтотерапію, використовуємо фітолікування, трави використовуємо. Так само використовуємо лікувальну фізкультуру. Це можуть бути пасивні, активні рухи. Басейн активно використовуємо, парафін. Тобто, ну, такий спектр. Є в нас грязі лікування, є інші процедури. Ну, це все індивідуально підбирається. Трошки проблем тікає, думаєш, а тут таки добре. А на що схоже? Хтось би гладив, робить масаж, як там. Таке, що там хтось є. Приємно. Далі буде масаж спини, ніг і руки. Ну, я отримав контузію, бо там трохи все підряд боком. І він, мій масажист, він зараз це все буде розтягувати, підтягувати. Поки одні лікуються водою, інші відновлюються у спортзалі. Серед них Олександр Дідусенко. Боєць готується до 14-ї операції на ногах. Поранення двох ніг. Осколочне. Тут в мене воно зібергало і підйом. Дірочка така маленька, 17 на 7 сантиметрів була. А тут 25 на 15, все на все. На пенсію сюди не попадеш. Це дуже потрібно. Не тільки. Просто треба себе привести в норму. Вінницьких ветеранів в реабілітаційному комплексі ставлять на ноги безкоштовно. Таке відновлення після фронту організували спільно лікарі центру та департамент соціальної політики міськради. Вже більше як 16 осіб саме отримали тут в нашому домі, в реабілітаційно-оздоровчому центрі, безкоштовно такий набір необхідних процедур. За кожним з них закріплений лікар. Вони є із 14-го року особами з інвалідністю і зараз в результаті повномасштабного вторгнення це теж особи з інвалідністю внаслідок війни і є в них певні поранення. Хтось воював в самих гарячих точках, хтось ближче, але сам факт, що всі вони потребують такої психологічної підтримки, розвантаження. Тут захисники проживають щонайменше 10 днів, мають триразове харчування та обов'язково релакс. Саме у кімнаті розвантаження наша знімальна група застала Ігоря Супруна. Атовець пішов добровольцем на фронт з початком війни у 2014 році. Там і отримав поранення. Відновлення чутливості пальців на руці. Це вже четверта процедура і є помітні здвиги. Дають позитивні результати. Також тут, крім призначених процедур, людина відпочиває психологічно. Приватний бізнес допомагає ветеранам відновитися. За таку підтримку лікарі центру отримали подяку від міської ради. Залюбки бавляться у лабіринті та на мить забувають про буденність. Невеличкий рай для дітлахів створили в одному з сімейних кафе. Нам дуже подобається м'ячики і гратися, наймаючи, збіжати з гірки. Ми приходимо сюди після школи, щоб трохи відпочити. Ідея відкрити дитячу кав'ярню належить переселенці з Луганщини Ярославі Шевцовій. Назвали заклад на честь коханого Ярослави, вінничанина Олександра Коломійця, який загинув у березні цього року, захищаючи Україну. На фронт пішов добровольцем ще у 2020 році. Це моє було саме найбільше кохання за все моє життя. Вирішила, що я відкрию кав'ярню дитячу на честь Саші, так, щоб вона і називалася Сімба, це його було позивне. Бо він дуже світла людина, він дуже пишався цим містом. Самотужки відкрити кав'ярню у жінки можливостей не було. Підтримала мрію Ярослава її знайома, вінничанка Юлія Картавенко з чоловіком. Не дивлячись на те, що якби ми не дуже довгий термін були знайомі, але спілкування йшло легко, ідеї наші співпали. І ось так все почалось, буквально за півгодини. Це не просто кав'ярня, да? А от пам'ять з тим, що відбувається оце зараз. Хотілося от дійсно вложитися всю свою душу, да? Все своє серце, щоб зробити затишне місце.
Живі квіти на столиках, багато розмальовок, пізнавальних книг, стільчик для годування найменших і навіть пеленальний столик. Дизайн кав'ярні жінки розробляли разом. Тому що ми обоє мами. Ми розуміємо, що хочеться прийти інколи просто, спокійно попити кави, а щоб дитина могла собі погратися. Правильно, цих 5-10 хвилин для ресурсу, і щоб можна було далі працювати і допомагати, це дуже важливо. Склалися коштами, допомогли дуже батьки Сашині, Сашини побратими виручили нас фінансово. От, всі тут разом працювали, все, що тут є, все створювалося власними руками. Співвласниці закладу кажуть, хотіли створити затишний куточок для кожної родини. Морально відпочити, поки дитина зайнята іграм. Кожні вихідні, відколи відкрився заклад, ми тут. Вже завдяки доньці стали постійними клієнтами. Крафтові чаї, ароматна кава та купа десертів. Працюють у кафе самі господарки. Кажуть, хочуть бути ближчими до своїх відвідувачів. Зараз збирають гроші на пандус. Адже з дитячими колясками чи на кріслах колісних військовим побратимам Олександра потрапити в кафе складно. Вона його права рука та вірний друг. Німецька вівчарка Доріс 10 років служить у Вінницькій поліції. Ще з дитинства, шкільних років, я завжди мріяв мати собачку німецьку вівчарку. Просив батьків про це. Ну, так склалося, що моя мрія не збулася. Потім я пішов служити в армію після строкової служби. Я спробував, прийшов відбір в міліцію, прийшов навчання. І так, по сьогоднішній день я працюю в цьому ж підрозділі і кінолог. Німецька вівчарка знає та виконує всі команди свого напарника. А ще має ексклюзивну навичку – розуміє німецьку. Зіп, лак, пей. Іван та Доріс несли службу у зоні проведення АТО. За роки сумісної служби собака розшукала десятки вибухонебезпечних предметів. Виявляли і вилучали зброю та вибухівку. На блокпостах перевіряли транспорт, були встановлені фільтраційні блокпости, щоб унеможливити провезення зброї з зони, де ведуться бойові дії. З початком повномасштабної змінилось не лише професійне життя поліцейського, а й його напарниці. По дзвінку чергового позвонили, що збір по тривозі. Ми приїхали на роботу, отримали зброю, отримали завдання. Ми в цілодобовому режимі жили на роботі. Робота, це наша задача була забезпечення публічної безпеки в місті Вінниці. Кінологи та їхні чотирилапі напарники зараз працюють на деокупованій території. Кожного сина, батька, коханого чекають вдома. Немає спокою, навіть якщо знають про їх загибель. Їх тіла і шукають поліцейські та допомагають у розмінуванні. У нас зараз два кінолога працюють на території Херсонської області, які спільно з вибухотехніками Національної поліції працюють з собаками з пошуку вибухової речовини зброї, надають допомогу вибухотехнікам. Іван та ще 10 його колег днями повернулись зі Швеції. Там вивчали особливості роботи закордонних кінологів. Одна з найкращих країн, де розвинута службова кінологія. Наша мета поїздки була пошук трупів, пошук трупного запаху. Вони єдина країна, де вони практикують і працюють з пошуку трупів на воді. Якщо в нас ми тільки можемо працювати на пошуку на місцевості закопаних трупів, то вони також шукають і в гірській місцевості, і під завалами снігу, і на воді. Відпрацьовували усе на практиці в умовах, наближених до реальних. Весь досвід, який був прийнятий від наших колег поліцейських Швеції, буде передаватися нашим колегам-кінологам нашого підрозділу. Кінолог каже, чотирилапі працюють на рівні з військовими, тож, як і люди, заслуговують на смаколик та позитивні емоції.
Тут 38 рятувальників та 6 спецавтомобілів. Крик з вікна про допомогу, дзвінок на 101 і за лічені хвилини спецавтівки прибули до багатоповерхівки. Масштабні навчання у Вінниці проводять надзвичайники. За легендою, у вогняній пастці на 8-му поверсі опинився мешканець цієї висотки. На поготові пожежні рукава. Будь-яка пожежа, вона нестандартна. До ліквідації залучається не один підрозділ, а коли масштабної надзвичайної ситуації, то декілька. І скоординований дій – це саме головне. Підрозділи специфічні, є спеціальна техніка, є пожежна техніка. І від координації дій залежить життя людей, яких ми маємо спасти. Дістати з вікна умовної палаючої квартири намагаються з різних сторін. Один з рятувальників на автодрабині підіймається до балкону, решта допомагає з іншого боку. Дістаються підйомником до місця займання. Дістали до місця умовної пожежі, площа горіння 50 метрів квадратних. Знайшли потерпілого. На голову потерпілого рятувальник одягає апарат для захисту органів дихання, під'єднує до кисневого балону і виводить людину назовні. В той час колеги приборкують вогонь. Умовну пожежу ліквідовано, далі звіт. Про виконання завдання розказує Сергій Данильчук, який рятувальником працює вже 10 років. Це він на 8-й поверх підіймався автодрабиною. Наша місія – це головне, це рятування людей на пожежі. Моя задача була був підйом по автодрабині з подачою ствола Б і рятування людей в першу чергу. На мені апарат на стиснутому повітрі, каска, мій бойовий одяг. Зі своїм завданням рятувальники впорались. Умовне гасіння пожежі відпрацювали на відмінно. Сьогодні в наших навчаннях були задіяні дві таких спеціальних техніки, як автодрабина, яка висувається у нас до 9-го поверху, а також колінчатий підіймач. В чому ще проблема взагалом не тільки в нашій області, а й в Україні, це те, що такої техніки дуже мало. Тому наша область потребує техніки, яка може підніматися вище 9-го етажа. Солодкі сорти яблук хлопці нарізають тоненькими слайсами. Тоненькі, щоб вони краще просохли. А який міліметр автор? 1,5–2 мм. Так починається процес виробництва фруктових фріспів. А по той бік столу роблять заготовку для пастили. Ретельно вичищають яблука від зернят. Подрібнення довірили кондитеру зі стажем Ігору Дуці. Тим часом Вадим вже готує фруктове пюре. Далі все, що нарізали та перемололи, переносять в імпровізований міні-цех. Фруктове пюре викладають на кондитерський пергамент та присмачують. Юнаки захоплені процесом. Для них це кондитерська магія. Інші вже розклали на сітку кільця та відправляють в шафу-сушарку. «75 градусів і 14 годин». Туди ж відправляють і майбутню пастилу. Виробництво натуральних та корисних солодощів запустила команда молодих хлопців з родини Кольпінга. Ми з 2020 року вже
почали впроваджувати проект наш по підтриманому проживанні. Зараз така в нас велика родина. Ми давно думали про те, що соціальне підприємництво – це така невід'ємна складова такої послуги, як підтримане проживання. Тому що підтримане проживання – це послуга, яка навчає людей з інвалідністю жити самостійно з мінімальною підтримкою. Але, на жаль, бути, скажімо, зайнятою особою, саме бути працевлаштованим на відкритому ринку праці – не дуже багато шансів. Тож умілі руки плюс велике бажання працювати переросло у справу. Солодку Марку – смачненько. Аби дати життя соціальному підприємству, перемогли на конкурсі проєктів. За грантові гроші вивчились, як вести такий бізнес та закупили обладнання. Питання безпеки ми теж розглядали, і коли ми купували і вкладали в бюджет це обладнання, ми дивилися саме з формату, наскільки воно буде безпечне, наскільки це можна потім робити навіть профорієнтаційні заходи. Тобто це не тільки зайнятість для людей вже дорослих, а якраз профорієнтаційні заходи для молоді. Готові ласощі хлопці нарізають порціями та фасують в упаковки з різною вагою. Грушево, груша, яблука. Різні асортименти, сливи. До кожної чіпляють брендову етикетку. Сканером своїм заказували нашу пастілу і наш продукт. А де його можна замовити? В Фейсбуці, Інстаграмі можна замовити нашу продукцію. І наш кур'єр приїде до доставки. Придбати пастилу та фріспи можна на сайті за донат. В якості благодійного внеску будуть перераховані на рахунок родини Кольпінга. Ці кошти йдуть на підтримку нашого підтриманого проживання проєкту, оскільки з початку повномасштабного вторгнення ця послуга не фінансується державою, а вона надзвичайно важлива, особливо для нашої категорії 18+, люди з інвалідністю, які не мають зайнятості на відкритому ринку праці. Тому це для них є зайнятість, це для них є свій соціальний внесок в своє особисте життя і в держав, скажімо, теж. Оскільки ми дуже багато з хлопцями і волонтерили, так, і дійсно ми частину коштів плануємо також перераховувати на ЗСУ, але в якому вигляді ми придбаємо парафін, оскільки ми вже другу зиму крутимо з ними окопні свічки. У руках статуетки з використаних гільз, летючі слони отримали молоді артисти за свої понад мільйон переглядів на Ютубі та в TikTok. 16-й Венеціанський фестиваль пародійного та комедійного кіно цьогоріч у новому форматі. В цьому році додався ще благодійний аукціон, тому що я на сьогодні не розумію, як можна робити захід, і який би не пішов на користь Збройним силам України. Тому ми стараємось зібрати 1 000 000 гривень на БРДМ для нашої 120-ї бригади. Серед гостей – відомі гумористи Олег Філімонов, Володимир Жогло та Сергій Полупан. Актор Віктор Андрієнко за донат розіграв афішу із гумористичного шоу «Довгоносиків» з власним автографом. І я дуже радий, що ми, ну, хоч щось ти можеш дати, що твоє ім'я допомагає людям. Я сьогодні там віддав сало в шоколаді, плакат, останній плакат, аналога нема. І людина забрала, і батько щасливий. Представник полка вийшов, я виріс на Довгоносиках і на Віктора Андрієнка на творчості Олега Філімонова, розумієте? І бачите, які люди виросли, чого ж не йти далі. Аукціон зібрав унікальні лоти. Гітара з підписом виконавця «Як так», годинник Олега Філімонова, поштова марка з підписом військового з острова Зміїний, а також статуетку слона з квадрокоптером, підписану Валерієм Залужним. Розіграли й картину від вінницького мера за донат у 7 тисяч гривень. Українського народу не пропадає відчуття гумору. Мене колись Леся Українка казала, що для того, щоб не плакати, я сміюся. Бо сьогодні ми це робимо. Всі разом. Хлопці на передовій, і ті, хто сьогодні донатить, і той, хто працює в тилу. Тому що саме згуртованість цієї нації – це, мабуть, яскравий приклад того, як необхідно перемагати.
На фестивалі вдалося зібрати 388 тисяч 760 гривень. За них придбають техніку для бойового підрозділу. Український гопак набуває популярності у всьому світі. У соцмережі TikTok з'явився новий тренд. Іноземці викладають відео з танцями гопака під українську народну пісню «Ти ж мене підманула». Популярним став гопак, що станцювала ізраїльська військова. Також український танець виконали неподалік Ейфелевої вежі у Парижі. Одразу декілька відео оприлюднили й танцюристи королівського балету Швеції. Загалом у тіктоці під мелодію «Ти ж мене підманула» відео записали вже понад 1500 користувачів.